Вітаю глядачів файного ранку в ефірі новини. Сьогодні деякі вулиці Тернополя через проведення ремонтних робіт залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 15 години по вулиці Карпенка 1, 3, 9, по вулиці Винниченка 8, також АТБ «Маркет» по вулиці Карпенка 15А та дитячий навчальний заклад номер 18 по вулиці Юності 5 буде без світла. Та з 9 години до 13 по вулиці Провулок Цегельний. Про це повідомив заступник головного інженера з розподільчих мереж «Тернопільобленерго» Роман Дорош. Сьогодні о 16-й годині у Палаці культури Березіль відбудеться урочиста академія з нагоди 100-річчя Соборності України. Майстри мистецтв та творчі колективи Козівського району виступатимуть із творчим звітом, повідомив начальник управління релігій та національностей Тернопільської облдержадміністрації Ігор Кульчицький. А завтра, 22 січня о 12-й годині, на Миколинецькому кладовищі відбудеться поминальний молебень та покладання квітів до меморіалу січових стрільців. Після цього о 14-й годині центральними вулицями міста простягнеться живий ланцюг єднання «Соборність Героїка» на знак єдності та неподільності українського народу. Акція розпочнеться від пам'ятника борцям за незалежність України, що на театральному майдані, далі до барельєфу В'ячеслава Чорновола, пам'ятника Ярославу Стецьку, вулиці Грушевського, пам'ятника Степану Бандері і знову до пам'ятника борцям за незалежність України, розповів Ігор Кульчицький. У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відбулись йорданські гостини. Для відвідувачів музею проводили тематичні екскурсії, під час яких розповідали про українські традиції святкування Різдва і Водохреща. Показували вертепи, вчили робити ляльки-мотанки. За словами однієї з організаторів Наталії Українець, на захід прийшли понад сотня осіб. І не веде нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розпочали захід із молитви. Слава цей Сина і Святого Духа, нині повсякчасно, яке вічні. Не почисти, що діє в темряві, ані не пасти Духа зла опівдні. Це родина Сабат. Вони підготували вертеп, з яким щороку на свята ходять по домівках. То ви йому вклонялись, до мене повернули? Скажіть, коли сюди прибули. Держись, що з вас, котрий не впав. До зброї, браття, на погано. Ти розумієш, оці я меч маю. Устіть, я сам вдаю. Згинув наш влада. Пропав юдий цар. Я колись, коли був такий маленький, як вони всі, ходив з вертепом. Це були часи радянські, коли не дозволяли вертепи. Але ми збиралися і підтримували, ходили з вертепом. І я це пам'ятав. І вирішив, коли вже дітки наші виросли, значить, з родини, вирішили створити наш такий сімейний вертеп. Це була така ідея фікс, але дітки підтримали, і вони залюбки передягнулися в персонажі вертепу, такий маленький вертеп, і його залюбки грають ролі. Знаєте, можливо, вони не є такі вже виконавці, але вони граються щиро, і їм це подобається. На цій локації проводять майстер-класи. Майстриня Надія Луцишин вчить виготовляти ляльки-мотанки. Цього року у нас складається таких 4 локацій. Тут у фойє ми розпочинаємо свою традиційну тематичну екскурсію, яка подалі продовжується по нашій експозиції, де ми розповідаємо про традиції нашого українського народу, зокрема Тернопільщини. У цьому залі проводять тематичні екскурсії, а також працівники музею ставлять вертеп. Я прийшла сюди подивитися на вертеп, на свята, пізнала, як в давнину проводилися свята, звичаї українські, які зараз рідко де можна побачити. А тут я побачила і побувала ніби сама на святі такому. Це експозиція стародавньої історії. Експонати розглядає восьмирічний Олександр з мамою.
Мені сподобалось щелеп динозавра. І ще мені сподобалось ядро. Він дуже цікавий хлопець, щось дізнаватися нове, що він побачив і традиції, і побачив і вертеп. Просто ми ще до нього не попали і не дійшли. Ми тільки потрапили в музей. Соломія Струс, Андрій Бодак, новини. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8-й годині.